Скільки можна чекати, Агов? Павуче чуття. Тут щось вочевидь не те. Я дізнаюся, що там. З цим не впорається навіть команда месників. Вода прохолодна. Втім, це мене не зупинить. Отакої, привіт. Випадково переплутав круги. Шалене нахабство. До зустрічі. Не впевнена. Я вдома. Чим тут можна поживитися? Здається, це ніс. Що? Мій телефон! Непогано, як для початку. Ну, ми продовжимо. Прохолодний коктейль? Дякую. Сьогодні спекотно. Ну, ми сховаємось у затінку. Слушна ідея. Павуче чуття. Щось відбувається. Мені треба йти. І мені. Гроші. Коштовності. А це що таке? Трясця. Ти попався, злодюшко. Це ти попався. А нічогісінько не бачу. І це супергерой? Це не твоє. Ще одна. Ви за це заплатите. Але трохи згодом. Він втік. Дивись, куди сунесся. Ти хто? А ти хто? А це хто? А, допоможіть! Оближте паніку. Гадаю, це твоє. Мій телефончик. Жодної подяки. Мені час іти. Ага. Так-так, рука була, напевне, такою. Але мені час робити селфі. Ось вкрадені речі. Була рада допомогти. Ой, я спізнююся. Ну, от вона пішла. Я не встиг. Занадто пізно, він давно пішов. Шкода. Усім привіт, друзі. Розшукується? Не смішіть мене. Скільки в мене готівки? Порожньо? Як так сталося? Жодної копійки не залишилося. Покемони? Це, напевне, не мої діти. Що це за дивні звуки? Вуличний музика. А це справжні гроші. Портал? Мені вони потрібніші. А я непомітно поміняю капелюхи. Там голова! Портал! Що це було взагалі? Фух, може здалося. Гвен така прекрасна. Привіт, що робиш? Нічого. Що це було? Тут дуже зворушливо. Що їй подарувати? Мушлю? Ні. Співочу голову? Аж ніяк. Ідея. Друзі, що подарувати тому, хто тобі дуже подобається? Напишіть у коментарях. Квіти? А вже ж. Що? Отакої. Схибив. А! Мої штани! Шалена ганьба! Зачекай, хто платитиме? Оце так побачення. І не кажи. А це тобі. Дякую. Вони чудові. У кав'ярні завжди знайдеться щось апетитне. Забираю, забираю, забираю. Записник? Ще знадобиться. Миленька парочка. Цікаво, що там приховано в їхніх кишенях. Маска павука? Це ж Спайдермен. Не може бути. Цей лиходій повернувся. Трясця. Ховайся, він небезпечний. Я приведу допомогу. Допомога вже й усьо. Хто це? Цього разу тобі не втекти. Ха-ха-ха, людина-пакет. А це вже цікаво. Віддай маску. Не віддам. Я все одно її поверну. Портал? Ха, схибив. Допоможіть. Вибач, я з ним розберусь. Отримуй. І це моє. Нападають, чому зволікаєш? Портал? Допоможіть!
рятую свою подружку. О, ні, Гвен, я ось де. Ти врятував мене, Майлзе. Головне, що з тобою все гаразд. Дякую тобі. Ой, Майлзе, підводься. Вони все ще шукають мене. Що ж діяти? Розшукуються? Ага, це гаплик. Ось і злочинець. Офіцери, я здаюся. Ні, Річі, годі зі мною сперечатися. Ці не підійдуть, а ці якраз. Іменем закону вас заарештовано. Річі, нічого не кажи без адвоката. Фух, ну поглянемо, що за секрети зберігає цей записник. О, тепер усе зрозуміло. Я викраду дівчиську, і павук сам до мене прийде. Дякую. Павуче чуття, мабуть, здалося. Я задихаюсь. Привіт, чи все гаразд? Ага, я допоможу. Неподобство якесь. Ось наші квитки. Ласкаво прошу. Але жодних солодощів у кінозалі. У нас немає солодощів. Про це ми зараз дізнаємося. В мене на солодощі нюх. Що то у відрі? Тільки попкорн. Сумніваюся. Мені потрібна зброя. Ага. Так, катана. Мій попкорн. А це що таке? Майлзе, думав мене обдурити? Не вдасться. Ти не чуватимешся. Не треба, маю кращий план. Знову ці звіти. Вони страшенно набридли. Ну, ось іще й ручка потекла. Ні, плями треба позбутися. Ні, стало тільки гірше. Нічого не допомагає. О, ні, я знайшов злочинця. Все збігається. Попався? Тебе заарештовано. Зараз ти мені в усьому зізнаєшся, лиходію. Що тут сталося? Нічого особливого. Хто це? Вперше бачу таку дивину. Ми – то є чудова команда. Головне – прицілитися. Запускаємо павутиння зі солодощами. Ну ж бо. Привіт. А яким фільмом віддаєте перевагу ви? О, про це я можу довго розповідати. Що? Вибачте. Як ви посміли? Це ж цукерки. О, ні. Сигналізація спрацювала. Нам час іти. Тільки не спецзагін. Жодних солодощів у кінотеатрі. Ось наші місця. Вибачте. Тримай цукерку. Вони десь тут. Ти не пройдеш. Ти помиляєшся. Павуче чуття. Чи ти принесеш ще пепсі? Якось лячно. Попалася. Мій записник. Де Гвен? Знову він. І Гвен у небезпеці. А вже ж. Ваш вишневий сік. Дякую. То як знайти цього злочинця? О, ні, мій сік. Хучі ж, треба витерти. Що? Десь я його бачив. Офіціанте! Звісно ж. Дякую. Що? Я тебе знайшов. Сервіс тут не найкращий. Ай, боляче. Хочі ж, нумо сюди. Це поліція. Ховайся. Розшукується. О, ні, я попався. Це гаплик. Вас заарештовано. Що? Ви приховуєте злочинця? Ні. Неймовірно.
Правильно, офіцери. Дякую за вашу роботу. Відпустіть мого песика. Тепер тобі ніхто не допоможе. Я врятую її. Я вдома. Гвен, обережно! Портал! Лети, павуку. Годі, Майлз, затримайся. Фух, що таке? Сюрприз. Але як? Я допоможу тобі. Гвен, то ти павучиха. Час тікати. Ані руш. Зузьки, ти підеш зі мною. Що? Ми повернулися? Попався. Є! Ну ж, бо Майлзе. В мене голова обертом. Гвен, ти вільна. Майлзе. Поліція? Ось ваш злочинець. Були раді допомогти. Дякую. Ось ти і попався, злодюшко. Крем від сонця? Є. Охолоджувальна газованка? Є. Темні окуляри? І можна насолоджуватися відпусткою. Сьогодні ми нарешті схопимо цього вампіра. Починаємо операцію. Пікачу, слід. Чипсики. За ним. Смокота. А чипси заберу собі. Жахливе сонце, я весь палаю. Потрібно десь сховатися. Ідея. Ось і тінь. Фу, гидота. Міняю чипси на парасонку. Вимкніть сонце. Леле, активую режим маскування. Працюю безвідмовно. Чипси! Чипси! Це він! Ось ти і попався. Це свавілля! Я вимагаю адвоката. Здається, ми помилилися. Я скаржитимуся. Морозиво за наш рахунок. Це літаюча тарілка? Де? Ходімо. Крем від сонця. Ось що мені потрібно. Нанесу більше. Перевірка. Так, працює. Починаємо занурення. Тепер я готовий. Бомбочка. О, ні. Тебе заарештовано. Попався. Ну вже ні. Хтось у біді. Здалося. Моє павукове чуття перегрілося на сонці. Ні, хтось точно в біді. Врятуйте! Я знав. Припиніть переслідувати хлопця. Ти гаразд? Дякую за допомогу, бро. Піка! Вас обох заарештовано. За що? Ніяких масок. Серйозно? Той самий доброзичливий сусід? А хто ховається під твоєю маскою? Це не маска, це моя голова. Готуйся до поразки. Розбудити сусіда. Кого? Його. Іншим разом. Друзі, напишіть у коментарях, що людина-павук не винен. Ніхто тебе не любить. Друзі, напишіть краще, хто вам більше подобається. Нудний павук чи неймовірний вампір? Ова, як цікаво. Гей, що з екраном? Знову монітор дав збій. О, ні. Це вампір. Бережись. Що? Вона не старіє? Я теж так хочу. Мені потрібний вампір. Потрібно діяти непомітно. Вампір? Чого тобі? Укуси мене, це терміново. З радістю. Не можу. Кусай руку.
два. Який жахливий запах. Це всього-навсього чипси з часником. Ти пошкодуєш, вампіре. Тривожна кнопка. Що? Що робити, начальнику? Займися вампіром. Мною? Зрозумів. Мені потрібний вампір. Привіт. Удар блискавки. Це жорстоко. Що? Зроблено. Чудова робота. Ти. Ба. Піца. Ам. Ой, не люблю нічні зміни. Тут усе тихо. А тут? Порядок. Гей, що це? Попався, вампіре? Ось тобі. Досить, припини. Ауч, о ні. Тобі не втекти. Треба діяти. Хагі, рятуй. Дурна павутина, я заплуталась. Муха, ти прилетіла мені на допомогу. Будь ласка. Вдається. Не так швидко. Дякую. Трястя прилипла. Дайте поспати. В чому річ? Ось антисептик. Кусай швидше. Не так швидко. Ми вийдемо звідси. Я вкушу тебе і полечу. Тільки так. Гаразд, я не заперечую. Ходімо. Тільки швидше. Стій, лікар восьминіг. Хто вімкнув світло? Я не сплю. Що він тут робить? Отримуй. Більше не буде спроб втекти, я певна. Втікача спіймано. Що з твоєю кепкою? Неважливо. Чудова робота. Продовжимо патрулювання. Закінчимо пізніше. Ага. Хто тут? Вже прокинулися. Добре. Слухай уважно. Це ключ від камери. Дай сюди. Не бачиш? Сара йде. Віддай. Ти що собі дозволяєш? Та що відбувається? Жінки, потрібен новий план. Нужбо, нужбо, стрілку, ворушись. Так, нарешті. Час сніданку. Я страшенно зголодніла. Дякую. Який аромат. Сніданок для нашого постійного клієнта. Ням-ням. Що це? Дякую. А це їстівне? Можливо. Вампіри цього не їдять. Де нормальний сніданок? Всередині. І що всередині? Сендвіч. І що це означає? Зазирни всередину сендвіча, бовдуре. Гаразд, не треба кричати. Я зрозумів. А йому дали курячі крильця. Які апетитні фрукти. Почну з яблука. І мандарин. І банани я теж люблю. Ключ у мене. А це тобі. Смачного. Оце дякую. На здоров'я, не на жеро. Смакота. А де фрукти? Ну і добре. Ларо, до роботи. Звичайно. Ти веди новеньких, а я фотографуватиму. Я обівся, мені зле. Вперед, фотосесія чекає. А ти будь готовий. Ага. Тільки подивися на цей животик. Дивися ліворуч. Прямо? Отак, фотосесія стає веселіше. Неси реквізит. Інша річ. Дуже смішно. Можна мені ще поспати? Думаю, мені час. Спробую вислизнути швидко та безшумно. О, ні. Що це було? Вампір? О, ні. Мене атакувала муха. Підводься. Дякую, мухо, ти так допомогла. Павуку, в камеру.
Вампір наступний. Оновимо дошку пошани. Що за галас? Доброго ранку. Починаємо зарядку. Що? Повторюйте за нами. І раз, і два. Отак мені подобається. Це без мене. Мені покликати Пікачу? Я зараз. І раз, і два. І раз, два, три. І раз, два, три. Ай, спина. Зрозуміло. Ай, спина. Моя голова. Пробач. Ключі залишилися без нагляду. І вони будуть моїми. Що? Ні. Ти знову все псуєш. Дивись мені в очі. В очі. Вмикай музику. А тепер потанцюємо. І ти дістаєш мені ці ключі. Дякую. І прощавай. Але спершу добряче поласую перед розлученням. Леле! О, ні! Це ваше. Навіть не думай. Ось ключі. Все добре. А це що? Хороша робота, Ларо. Все через тебе. Фух. А тут стає спекотно. О, кросворд. Вода. Як добре. Що? В нього там телевізор. Серйозно? Нудьгуєте? Це ненадовго. На нас чекає розвага. Ще й яка? Занос. Ліворуч. Що? Привіт. Ванна тепер ваша. І що з нею робити? Наповнити водою. Ге-гей, купатимемося. Я перший. Ні, я. Ні, я старший. Я купаюсь першим. Я не можу більше чекати. А в мене підвищена пітливість. А це що? Брудна білизна. А, звісно. В нас теж є кілька речей. Пане Йоріку, сьогодні день прання, як завжди. А вам краще вкутатись. Здається, це все. Я цього не втримаю. Ой, ти жива? Навколо тільки брудні шкарпетки. Врятуйте! Я йду. Вилазь швидше. Стривай. А це вам для прання. Вони мене обліпили. Спокійно. Трохи парфумів і запах випарується миттєво. Сподіваюся, але парфумів потрібно більше. І ще одна. Готово. Вже випрали і навіть розвісили. Хвалю. Еге ж. Костюм майже висох. Чарівно, але тепер ванну потрібно віднести. Чому її не можна залишити? Гаразд. Винось. Ліворуч. Он туди. Здається, все. Ось ми і залишилися наодинці. Ти що? А, ключ. Ну, звичайно. Але спершу вкуси. О, ні, ти пам'ятаєш нашу угоду? Мені треба вийти звідси. Звичайно, ось ключ. О, ні, брудна шкарпетка. Я зараз. Двері відчинені. Кусай. Нужбо. Знову часник. Що? Парфуми були з часником? Я м'яз потягнув. Все буде добре. Заходь. Дякую. Що з тобою? Алергія? Відчепись. Та гаразд. Вентилятор. Стало краще. Ліва рука? Жовтий. Є. Я тебе обіграю. Вампіре, прокидайся. У чому річ? Забирай лопату. Хочіше. Хто перемагає? Не можу. О, вдалося. Тепер черга мухи. Права рука синій. Не вдасться.
Що? Вона шахраює. Моя черга. Права нога – синій. Зараз. Леле! Ха-ха! Програв! Гидка муха. Досить з мене. Гру закінчено. Ходімо. Краще почитаю. Всі розійшлися. Це мій шанс. Здається, все тихо. Чудово. Розповідай, що було в останній серії. Вдалося! О, ні, мухо! Здається, відлетіла. Можна вибиратися. Що за галас? Неважливо. Отож, на чому я? Знову цей шум. Як підозріло. О, ні. Я вибрався. Іди. Зникни. Приголомшливі кульчики. Зупинятися не можна. Воля близько. Я відразу зрозуміла, що це дорога річ. Так і є. Я ще чаю принесу. І мою чашку прихопи. Ай, комар! Мабуть, віднесу вампіру. Адже вони родичі. Вампіре, прокидайся. Що з ним? Втік! І де він ховається? Я все одно тебе знайду. А що тут? Підкоп? Неподобство. Може, чаю? Який чай? Вампір втік. Не треба засмучуватися. Ой, землетрус! Що відбувається? А, це кінець! Що нам робити? Доведеться вжити надзвичайних заходів. Запускаю осиковий кілок. Ні, це жорстоко. Сам винен. В камеру. Як смішно. Ти або ти? У чому річ? Ти чого? Павук. Я? На вихід. Гей, твої особисті речі. Дякую. Особиста справа павука. Мухо, тепер можна. Ти вільний. Дякую, ви такі люб'язні. А що буде з ним? З вампіром? Вирішуватиме суд. Вампіра звинувачено в нападі на беззахисних людей та знекровлення. О, ні, я протестую. Протест відхилено. А ось і суддя. Нехай муха зробить вибір. Винний чи невинний? Їй треба подумати. Моя доля в руках у мухи? Винний чи ні? Визначайся скоріше. Це надовго. Швидше. Це ти дарма. Я не хотів. Додаю третю кнопку. Ні, тільки не це. Він уже йде. Удар блискавки. Тепер він безпечний. Мої прекрасні ікла. Бувай. І звідки тут лопата? Я гадки не маю. У в'язниці було весело. Насмішив. Тортик для принцеси Піч. Їй сподобається. Я вже зголоднів. Що? Стій! Мій чарівний тортик. Злодію. Не смій красти дитячий іменинний торт. Ще одна пін'ята. Більше цукерок. Ні, я не пін'ята. Я супергерой. Бий її. Віддавай наші цукерки. Час відлітати геть. Цукерки! Зупиніться, аго! Куди ж він подівся? Зник? Так йому і треба. Мій тортик. Знову ти, вампіре? Ти зіпсував мені всенький тортик. Мій іменинний торт. Ці двоє зіпсували все свято. Що? Ні. Торт просто трохи не в гуморі.
Ось його можна полагодити. Отак, як новісінький. Ви вбили мій торт. Ви вбили все свято. Хто вбив? Стійте. Хто винен? Заарештуйте цих двох. Вони зіпсували геть чисто всю вечірку. Хто зіпсував? Ось о. Це прикре непорозуміння, офіцере. Заарештував злодія. Молодець. Аго, вам мене за що? Все, дорогенькі, відпочиньте за ґратами. Офіцер Косаро, тепер вони, то є твій клопіт. Ні-ні-ні, сталася якась помилка. Випустіть мене. Зніми маску, злочинцю. Яке шалене нахабство. Хочеш крем від тортика? Ні. Що вдіяти? О, друзі, напишіть коментар, людина-павук не завинив. Будь ласочка.